Біля реєстратури протипухлинного центру Закарпаття людно. Онкохворих, на жаль, у краї не менше є. Аби покращити умови прийому, реєстратуру перенесли з тісного приміщення першого поверху на другий. У просторому коридорі облаштували простір і обладнали всім необхідним. Приїхала на лікування, прийняли, але медик сильно все болить, що не годно на ногу стати. Це зливі тягне. Це не знаю, що. Хотіла лікуватися, може праці будуть робити. З Віршави, Хуського району, на простату. Чувствуюся ліпше. Маю достатньо добре. Відносяться добре. І кімнати хороші. І лікарі все відносять добре. А це сучасне технологічне робоче місце у лор-кабінеті. Таких у центрі обладнали два. Їх встановили наприкінці минулого року. Найбільше цінне тут то, що ми маємо тут ендоскоп, який дозволяє нам самим оглянути лор-органі і виявити пухлину або проконтролювати пухлину після лікування. При тому, якби ми маємо можливість зафіксувати це і якби бачити збережене зображення лор-органів пацієнта для того, щоб контролювати в динаміці їхнє лікування. Лікарі кажуть, апаратура значно покращує якість та пришвидшує надання медичних послуг. Маємо сучасні можливості для діагностики, верифікації онкологічних процесів, для лікування онкологічних процесів. На жаль, звертаються до онколога в третій, в четвертій стадії захворювання, що значно ускладнює лікування і перспективи бути здоровим. Звертаюся до населення з проханням дуже великим не бути байдужими до свого здоров'я, звертатися вчасно за стоматологічною допомогою, за допомогою до онколарингологів і в разі тривалості хвороби, якихось болей, новоутворів, порожнині роти, виразкувань, просити направлення в обласний заклад для того, щоб вчасно виявити захворювання, яке сильно повпливає на подальшу долю пацієнта. Пухлини, виявлені в ранніх стадіях, виліковуються. А відділення променевої терапії – це гордість центру, адже обладнане за останнім словом техніки. Пацієнтам не треба їхати за межі регіону чи за кордон, аби отримати якісне лікування. Понад 2000 пацієнтів за 2 роки тут пролікували. Наявні 2 апарати, нові, лінійні прискорюючі, які у нас працюють з 22-го року. 22-й один апарат встановлений, інший апарат встановлений у 23-му році. Ці апаратура працює на благо наших громадян, наших жителів нашої області. Ми щодня відпускаємо більше 100 пацієнтів. Ми працюємо в кілька змін, тобто до останнього пацієнта. Новітня апаратура, яка у всьому світі рахується як провідною і дуже щадящою, в плані пацієнта. І швидкісна – це є велика перевага. Тому що ми працюємо швидко, апарати відпрацьовують дуже якісно. Саме променеве навантаження на здорові тканини по відношенню до пухлинних дуже мінімальне. Протипухлинний центр за останні кілька років значно підсилився завдяки співпраці з НСЗУ, каже очільник закладу. І на цьому не зупинятимуться. Планують винести усі діагностичні служби в 4-поверховий поліклінічний корпус. Працюють над проєктом, аби залучити грантові кошти. В підвальному приміщенні буде КТ-МРТ, туди може заїжджати швидка збоку. Значить, тут сходова клітина з ліфтами, тут буде велика рецепція, але на 2-му поверсі будуть повністю розміщені всі кабінети лікувально-діагностичні, будемо так говорити. На 3-му поверсі лабораторії, всі, в тому числі патоанатомічно. І на горищі технічні. Центр законтрактований з НСЗУ за 14 пакетами. Діагностика, онкологія, лікування та подальша реабілітація тут безоплатна. Усі види медичної допомоги для пацієнтів з онкологією покриває програма медичних гарантій. Заклади отримують більше коштів, а тому і можуть робити певне покращення, в тому числі і обладнання. На сьогоднішній день ми забезпечені майже всіми ліками,
тобто, які необхідні для лікування і є в нацпереліку і мають бути забезпечені за державний кошт. Намагаємося постійно вдосконалюватися і постійно піднімати наш рівень. Працює 6 професорів, докторів наук. Тут же знаходиться кафедра онкології нашого університету. 5 кандидатів медичних наук. Тобто рівень фахівців абсолютно достатній, навіть, скажу, набагато вищий, ніж середній. 98% онкохворих краю лікуються у протипухлинному центрі в Ужгороді. За 2023 рік тут майже 4 тисячі пацієнтів Закарпаття отримали безоплатне лікування онкології. Щороку в середньому 3 тисячі нових випадків виявляють. Було набагато простіше і дешевше, і простіше для виконання, якщо б ми, скажімо, хоча б 90% захворювань виявляли в ранніх стадіях. І тут ми натикаємося на проблему, яку ми не в змозі самі вирішити. Тобто це є відповідальність пацієнта за своє здоров'я. Вони не розуміють, що чим швидше виявиться проблема, тим легше її цього захворювання позбутися, і тим дешевше воно обходиться для держави і швидше для пацієнта. І, відповідно, ну і кращий ефект. Рак – не вирок, б'ють на сполох лікарі. На першій стадії майже всі види злоякісних пухлин виліковні. Друга стадія – здебільшого 5-річне виживання у понад 80%. Просто взяти за правило – регулярно обстежуватися, адже всі діагностичні процедури теж безоплатні.